Вітаю вас, шановні, в ефірі програма «Доброго вам здоров'я». Сьогодні ми поговоримо про кір, про таке гостре вірусне захворювання. І, як з'ясовується, що досить небезпечне. На кір зазвичай хворіють діти, маленькі діти. А підлітки і дорослі хворіють рідше і частіше ті, хто або не був щеплений, або ті, хто не хворіли. Отже, найбільш важко переносять цю хворобу саме дорослі. І саме там трапляються і досить складні ускладнення, які можуть привести навіть до смерті. На сьогодні вже в Харкові зафіксована одна доросла людина, в Харківській області, точніше, яка захворіла на кір. А в Україні взагалі вже за цей, саме цей рік, вже померлі дві людини. Отже, хвороба ця, як з'ясовується, досить небезпечна. Тому про кір ми сьогодні поговоримо із моїм гостем. А це доцент кафедри інфекційних хвороб Харківського національного медичного університету Дмитро Кацапов. Я вітаю вас. Отже, ця хвороба, небезпечна ще й тим, але може перш за все тим, що вона на початку дуже схожа на звичайне гостре респіраторне захворювання. І тому ми ж полюбляємо самолікування, і тому тут ми пропускаємо якісь так перші дні, коли можна допомогти людині. І все це може обійтися без ускладнень, так? Так. Кір – це антропонозне, тобто захворювання людини, яке є здебільшого дійсно хворобою дитячого віку. Але небезпек тут декілька. Інкубаційний період по кору складає від 8 до 18 діб. І дитина або доросла людина стає небезпечною ще тоді, як вона не має ніяких симптомів. І максимально заразною людина є в період начальних проявів захворювання. Тобто це перші три дні хвороби, коли в неї є катаральні прояви. Це температура до 40 градусів, це фарингіт, біль в горлі, це кон'юнктивіт, зазвичай це якісь виділення з носу, що легко сплутати. Але у цей період людина є максимально заразною, тобто ще не знаючи, що людина хворіє, вона заражає остальних в колективі, в дитячому колективі, вдома. Це є теж однією з небезпек. Ну і крім того, у ослаблених, у дорослих осіб ця хвороба має, так би мовити, інфекційно-алергічний характер, тобто більш тяжкий, з геморагічними, з кров'янистими компонентами, з такими з розвитком досить складних, важких ускладнень, таких як пневмонія, енцефаліт. Це не є дуже частим, але завжди є шанс попасти в ці 1 чи 0,5%. Тобто, звісно, треба тому вона й небезпечна, або через саме ускладнення, такі як пневмонію чи менінгіт, людина може померти. Доросла людина, тим більше, що у дорослої людини, так чи інакше, є якісь чи хронічні, чи є вже якісь супутні, так би мовити, хвороби. Так? І в поєднання з цим це може так і трапитися. І тут мова йде про те, що хворіють ті, хто не щеплені. Але щеплення закінчується, якщо вони взагалі були зроблені, ще у дитячому віці. Чому хворіють дорослі? Ці щеплення вже не діють? Дорослі хворіють тому, що, скоріш за все, вони не були щеплені в дитячому віці. Багато людей не пам'ятають. Я так дуже смутно пам'ятаю цей період. І коли я був молодим лікарем і прийшов до лікарні, я не дуже був впевнений, чим я хворів, чим не хворів. Природа себе показала. Тобто я тоді переніс вітряну віспу і таке інше. Але кір є хворобою майже 100% індексом контагіозності. Тобто, якщо людина контактує з хворою людиною, вона захворіє майже на 100%, 100% вирогідності вона захворіє. Далі, якщо людина була вакцинована згідно з графіком, тобто це в 12 місяців і в 6 років ревакцинація, вона вважається такою, яка має
протективний захисний імунітет і не повинна хворіти. Можна перевірити себе, якщо людина бажає, можна перевірити себе, зробивши таку реакцію на напруженість антитіл. Вона не є загальноприйнятною, але в декількох лабораторіях вона виконується. Угу. І тоді можна знати вже навпевне, чи людина хворіла, чи вона має захисний імунітет, чи він є на... От на сьогодні рекомендують, наприклад, щодо щеплення, якщо там в дитинстві, так, якщо ви хочете, то можна ще зробити. Це рекомендоване, але не обов'язково. В 15 років і в 35 років. Чи слід це робити? Адже сьогодні у зв'язку з такою панікою, можна сказати, рекомендовано, так? Ну, принаймні, підліткам в школах рекомендують робити щеплення. Чи варто їх робити, чи слід звернутися до свого там календаря щеплень? Ну, згідно календаря щеплень, який затверджений МОЗом в 2017 році, я не бачу таких даних, але, мабуть, в зв'язку з напруженою ситуацією щодо кору, було прийнято таке рішення. Я не епідеміолог, я не можу судити, тому що, як ми бачимо, близько 5000 осіб минулого року перехворіло на кор в Україні, на кір це забагато. Ну і Харківська область, зокрема, якщо не було в нас кору в 2016 році, це 11 випадків за прошлий минулий рік. Ну, це не дуже є багатим, але на фоні загального підвищення хвороби, мабуть, ці цифри є помітними. Тому, якщо людина бажає захистити себе додатково, і в неї немає протипоказань, як то алергія, певні стани і певні хворобливі стани на момент вакцинації, то, мабуть, це є розумним зробити цю вакцинацію, щоб бути вже впевненим і захистити себе на 100%. Ну і ще, от ви вже згадали про те, що дуже контагіозне, як ви кажете, так. Або це дуже швидке поширення, так? Це такий повітряно-крапельний шлях. І я навіть прочитала про те, що можна заразитися не тільки контактуючи, а просто знаходячися в одному приміщенні. Або десь, так, ми їдемо багато сьогодні, так, в транспорті, багато знаходимося в закритому приміщенні. Чи слід щось робити для того, або якось... провітрення, чи треба якось обробляти санітарно, чи щось будуть робити, я не знаю, з громадським транспортом? Звісно, захищатися треба за можливості. Тобто, треба, якщо, по-перше, за все, це стосується батьків, якщо ви бачите, що ваша дитина має якісь симптоми респіраторного захворювання, не ведіть її сьогодні до дитячого садочку чи не відпускайте до школи. Краще якось залишити цю дитину, пронаблюдати, спостерігати за нею, що буде далі. Тому що треба відноситись відповідально до цього. Так? Далі, кір є дуже, як вам вже казав, контагіозною хворобою. Можна носити маски. Це певною мірою захистить від аерозолю, який вивільняє хворий, цих мікрочастин, які мають бути. Але ж кон'юнктива глазу – це теж сприйнятлива середа, на яку теж може потрапити збудник. Тобто, ця хвороба, вона краще, все ж таки краще вона попереджується через вакцинацію. Я не думаю, що це є розумним якось дезінфікувати транспорт та інші поверхні, тому що вірус є не дуже стійким в середовищі. Але якщо це лекційна зала, якщо це якийсь шкільний клас, то ризик зараження дійсно великий. Ну і більше це не дезінфекція, а більше це відповідальне ставлення до себе і оточуючих. Тобто якщо людина бачить, що щось з нею не те, краще залишитись вдома, чим іти і інфікувати інших. Ну і ще, от щодо розповсюдження, якщо це, наприклад, багатоповерхівка, людина ходить там, чи дитина, вона навіть пройшлася там, нехай собі десь вийшла,
до аптеки, наприклад. Це вже наскільки стійкий вірус, наскільки там в ліфті проїхалися на одній ці майданчику якомусь, де живуть люди, наскільки вирогідність того, що хтось підчепить цей вірус, не знаючи, що він там вже живе? Вірус може зберігатись у слизу чи носоглотковому слизу, який потрапляє на поверхні, декілька годин. Ну, треба розуміти, що щоб він з цих поверхонь попав до дихальних шляхів, чи це є дуже маловірогідним. Тобто він поширюється, ну, зокрема, він поширюється при чиханні, при вивільненні аерозолю, і це є основним шляхом. Тобто протриматись в транспорті за якісь поручні і заразитись, це не є дуже поширеним шляхом. Ну і ще до того, якщо в родині з'явилася там, ну, хвора дитина, що слід робити батькам, тим іншим дорослим чи дітям, якщо є? Це вже така вірогідність того, що вони теж захворіють? Чи можна щось попередити, якісь превентивні заходи зробити? Ну, по-перше, можна провести прості превентивні заходи. Ізолювати дитину, якщо є умови, ізолювати в кімнаті, носити захисний одяг, маски тощо. Далі, не вести чи не нести дитину до поліклініки, визвати лікаря на себе. І третє, зараз існує противокорьовий імуноглобулін, який можна вводити в якості екстреної профілактики. Він послаблює симптоми хвороби, але, ну, і переводить її в більш легкий перебіг навіть, якщо буде застосований. Тобто є певна польза цього імуноглобуліну. Якщо немає протипоказань у хворих, то можна рекомендувати в якості екстреної профілактики цей імуноглобулін. Звісно, глобулін повинен вводитись під контролем лікаря і, ну, медичною сестрою. Тобто це не є препаратом, який можна купити в аптеці і самому собі призначити. Ну, це такий превентивний захід. Щодо лікування, нема специфічного лікування кору. Нема, так? Це все тільки як організм сам буде справлятися. Як допомогти? Що, щоб не було ніяких ускладнень? Як тут вберегтися? Ну, ми застосовуємо так зване симптоматичне та патогенетичне лікування. Тобто ми цих хворих лікуємо жарознизуючими, протизапальними, десенсибілізуючими засобами. Тобто намагаємось компенсувати ті функції організму, які були порушені внаслідок хвороби. Далі, якщо казати про другу неділю, другий тиждень кору, то він відомий драматичним зниженням імунітету. Після зникнення висипань наступає період анергії. Тобто тут треба також моніторувати, чи не буде якихось бактеріальних ускладнень, і цих хворих, якщо треба, призначати їм антибактеріальні препарати тощо. Я так думаю, що можна порадити, якщо температура висока, ну, враховуючи епідемічну ситуацію, в кожному випадку викликати лікаря. Далі лікар вже приймає рішення. Якщо є підозри про тяжкий перебіг захворювання, він порекомендує госпіталізацію. Якщо перебіг легкий, то можна залишитися вдома під контролем сімейного лікаря, який буде приходити періодично і коригувати терапію. Ну, чи специфічних ліків немає. Якісь ще поради щодо того, я не знаю, багато там вживати вітаміну С, чи якихось там зробити теплі якісь чаї пити, чи, ну, чимось допомогти, щоб, аби облегшити цей період? Ну, цей період можна облегшити дійсно вживанням великої кількості рідини, вітамінів, якщо немає алергічних реакцій. Але я знов-таки хочу наголосити, що основний момент – це вакцинація. Тільки вакцинація максимально захистить дитину і потім дорослу особу від захворювання. А далі вже... Ну, от якщо, гаразд, вакцинація. Сьогодні
якщо ми говоримо, що от-от може так почалися, закінчилися канікули так. Шкільні, закінчуються там студенти, повернуться в багатій кількості. Це здебільшого там, якщо Західна Україна, звідти приходить цей вірус, там з Одещини. Зараз робити вакцинацію, от прям сьогодні, так би мовити, бігти, і який термін її, коли вона почне діяти і буде захищати? Я думаю, все одно робити. Ну, робити її не всім, як я вже казав, а дітям в віці 1 та 6 років і, мабуть, особам, які не є імунними, які не вакцинувалися свого часу. Я вважаю, що так, краще робити. Навіть якщо період буде недостатнім, все одно відбудеться формування імунітету і може бути тяжкість хвороби меншою. Тобто не буде такої температури, таких тяжких наслідків, симптоми будуть не так виражені. Тобто це я вважаю, є дуже, дуже корисним. Ну, звісно, зараз, мабуть, це і є проблема нашого суспільства, що широкий доступ до загальної інформації породжує якісь коливання, чи корисні вакцини, чи треба вакцинуватись, чи це цього взагалі не треба, і таке інше. Я такі думаю, що такі інфекції, як кор, як дифтерія, столбняк, це дуже тяжкі інфекції, і тому вакцинація – це дуже добре вирішення цієї проблеми. Ми зараз це бачимо з тою кількістю захворювань, зокрема в Одеській області, там дуже, дуже багато, як я розумію, там було десь під 1500 хворих і дорослі, дуже тяжка була ситуація, ну, вони контролювали її, але дуже-дуже непросто. Це все ж таки причина через те, що свого часу оця ситуація з вакцинацією була неконтрольована, скажімо, так, проігнорована, чи і сьогодні все одно більшість батьків самі ж вирішують робити вакцинацію чи не робити. І дуже багато так розмов точиться щодо того, що вони взагалі там можуть бути спричинити цю хворобу. Або якийсь там, нехай легкий перебіг. Тому виникла ця ситуація, що вона довго не було, так, цієї хвороби? Так, цієї хвороби не було довго, але це є специфічна риса інфекційних хвороб. Їх начебто нема. Начебто нема. Візьмемо зарубіжні країни, навіть не будемо брати якісь африканські. Ірак, Ємен. Там була дуже стабільна ситуація з великої кількості хвороб. Зараз там є холера. Дуже велико в Ємені, більш 2 мільйонів. І зараз туди прийшла дифтерія, тому що війна, нема доступу до вакцин, нема доступу до ліків. Тобто там зараз трагічна ситуація з цими хворобами. Тобто інфекційні хвороби, вони і відомі тим, що вони поширюються вибухоподібно. Тобто їх не було, а вже через тиждень їх може бути тисячі, сотні, і це може бути велика публічна проблема з цими хворобами. А так, чи є якась закономірність того, що, наприклад, от з'явився кір, так, він починає там рухатися, там слідом йде, наприклад, дифтерія, а потім доєднується ще яка. Чи є така закономірність, от ви, як інфекціоніст, можете це сказати? Ну, це трудно передбачити. Це трудно передбачити. Кір, вона, як і багато інших інфекцій, вона приходить до нас дійсно періодично. За 15 років, останні 15 років, ми бачили декілька спалахів кору. Це було в 2001, в 2005, в 2012 році, якщо я пам'ятаю. Було певне підвищення захворюваності. І це, я не думаю, що конче було зв'язано з вірусом самим по собі, чи вакцинаціями. Це якісь екологічні, генетичні особливості віруса, який приходить до нас декілька, 5 чи через 6 років.
Те ж саме ми бачимо зараз з грипом, так би мовити, оцей каліфорнійський свинячий грип, він також приходить раз в 5 років. Але вакцинація, вона здатна дійсно, як би мовити, коригувати ці проблеми, ці процеси. Тобто інтервал захворюваності, він збільшується, якщо є великий прошарок імунних осіб. Тобто вчора була, у нас був великий брифінг в Міністерстві охорони здоров'я, на якому таки було сказано, що якщо збільшити прошарок до 90% імунних людей, дітей, дорослих, то хвороба може не прийти зовсім і це не буде проблемою. Ну от щодо, знову ж таки, вакцинації, якщо люди вбезпечили себе, наприклад, вони вакцинувалися від грипу, це допоможе від інших інфекційних якихось там хвороб, вірусів? Це не допоможе. Принцип вакцин, взагалі, якщо ми торкнулися цього питання, тобто ми собі вводимо до організму розщеплені частинки вакцин. Вакцини бувають цільновіріонні, вони бувають розщеплені, спліт-вакцини, тобто це не живі, не цільні навіть, а лише їхні часточки, які призводять до виникнення імунітету, але не призводять до виникнення хвороби. Ну, є вакцини живі, є вакцини вбиті, є вакцини оці, як я кажу, спліт-вакцини. Тобто ні, кожна вакцина є вона унікальною і тільки, зокрема, ну, використання нужної, потрібної вакцини, воно вберігає від захворювань. Ну, здебільшого, за дуже рідким винятком. Ну, існує ж така думка, що ми самі вражаємо свій імунітет тим, що оці ну, так би мовити, намагаємося йому допомогти або зробити його цією вакцинацією, що потім він може не діяти, якщо вже ви самі все зробили, на що мені тут працювати? Ну, ця думка існує з 17 віку чи щось таке, коли вперше виникло оспопрививання, осповакцинація Робертом Дженером. Тоді це була дуже суб'єкт великого громадського обговорення, і чого тільки не говорили. Але ну, є маса, так би мовити, моментів, але я стою на тому, що треба вакцинуватись. Я, ну, як професіонал, я бачу, що буває, якщо не попереджувати хвороби. Тобто я б мог розповісти масу клінічних випадків, які могли б не статись, якщо б людина була вакцинована. Ну і, мабуть, не хочеться лякати наших поважних глядачів, але краще вакцинуватись, тому це... Ну, тим більше, що дійсно такі ускладнення, як, ну, наприклад, той же мінінгіт. Я не розумію, чому таке ускладнення виникає при... Це кір, це така... Вона, інфекція, чому так глибоко вона може проникнути? Що трапляється з організмом, що так... Пневмонія, і я розумію, катаральні якісь явища, так. А чому мінінгіти? Ну, це не є дуже простим, але вірус поширюється по всьому організму. Тобто він вражає клітини і шкіри, клітини дихальних путів, клітини кон'юнктив, клітини легень, і він доходить і до головного мозку. Навіть зараз є такі теорії, що є зв'язок цього захворювання із якимись віддаленими станами, тобто хронічними станами, такими як розсіяний склероз, тощо кір має ознаки повільної інфекції, тобто інфекція, яка може через 10 або більше років приводити до тяжких хронічних розладів нервової системи. Ну, це не є конче вивченим, але... Ну, тобто не доведено, що остаточно. Але остаточно такі... ні, але є багато праць, які теорії, які це стверджують. Тобто, ну, кажучи, відверто кажучи, вакцинація – це дійсно... Це те, що може допомогти. Треба. Отже, підсумовуючи сьогоднішню нашу розмову, тобто головні ознаки, перелічіть, будь ласка, от так, щоб на що звернути увагу. Так, дякую. Це інкубаційний період, треба боятись від 8 до 18 діб з моменту контакту з потенційно хворою особою. Це гострий початок з температурою до 40 градусів.
з катаральними явищами, тобто білю в горлі, гіперемією, тобто краснотою глаз, але є один дуже інтересний і типовий признак. Тобто у хворої людини на третій день хвороби до появу висипання буде з'являтись на внутрішній поверхності щок білі плями, так звані п'ятна Бельського-Філатова копліка, які є дуже-дуже специфічними. Тобто кожен може заглянути до рота і побачити їх там, якщо вони там є. А з четвертого дня хвороби у дитини або дорослої людини виникає висип. Виникає висип, який починається на голові і потім поширюється до тулубу декілька днів. Тобто, поки є висип, поки він поширюється, буде температура. Потім температура знижається, висип дуже є специфічним, він такий дрібно-плямистий, зливний, і він зливний і у таких, як би ти мовити, в пахвових зонах, там таке інше. Ну і це є основними симптомами. Я дякую вам. Я сподіваюся, ви почули нас, шановні. Отже, якщо, не дай Боже, у вас є такі ознаки, будь ласка, залишайтеся вдома і викликайте лікарів. В усякому разі, в будь-якому разі, не займайтеся самолікуванням. Звертайтеся до фахівців. Будьте здорові, на все добре. До наступної зустрічі.